Значна частина німецьких лісів колись мала такий вигляд. Утім, нині вони виглядають ось так. Лише за 3-4 роки цей 10-річний ліс став невпізнаним. Те саме відбувається і в багатьох частинах Німеччини, Європи та Північної Америки. Моє серце болить щодня, коли я бачу це. Ніде у Центральній Європі ви не можете відчути кліматичну кризу так, як тут, у горах Гарц. Але це не типова жахлива історія про те, що планета вмирає. Насправді це може бути гарною новиною. Але щоб зрозуміти, чому це може бути гарною новиною, давайте згадаємо минуле. Кінець Другої світової війни. Значна частина світу в руїнах і потребує відбудови. Союзні війська хочуть репарації від Німеччини, але країна розорена, тому погоджується на те, що Німеччина частково заплатить матеріалами, наприклад, деревиною, великою кількістю деревини, за деякими оцінками, аж 10% лісів країни. Тож тоді лісники мали якнайшвидше засадити великі площі деревами. І яке дерево вони обрали? Здебільшого ялину. Що, озираючись назад, можливо, було не найкращим рішенням. Але тоді це здавалося гарною ідеєю. Диве вирушає в Тюрингію, це центр Німеччини, щоб зустрітися з лісничою Фанні Гуртік і краще розібратися в цій темі. Ялина швидко росте. Вона регулярно дає пряму високоякісну деревину, яку легко переробляти на лісопильнях і виготовляти меблі або підлогове покриття. Вона використовується досить широко. Тож це дерево дуже прибуткове. Німецькі лісники засадили ялинами величезні площі, здебільшого прямими рядами, щоб легше було потім вирубати. Ця практика почалася не лише після Другої світової війни. Люди садили вічнозелені дерева протягом століть, але післявоєнний дефіцит справді започаткував еру екстремальних монокультур. Так виглядає більшість німецьких лісів. Це все ті ж самі дерева, внизу не так вже й багато чого відбувається, і це трохи нудно, чесно кажучи. Ялини – найпоширеніші дерева в Німеччині. Вони становлять більше чверті всіх лісів. Але це швидко змінюється, адже те, що зробило цю монокультуру такою прибутковою, також зробило її вкрай вразливою. Ліси в усьому світі страждають від більш інтенсивних і частих посух, лісових пожеж і буревіїв, що послаблює цілі екосистеми. І Німеччина не є винятком. У 2018 році був шторм, а потім 3-4-5 років посухи. Це настільки пошкодило тонку кореневу систему ялин, що вони більше не мали сили витягувати достатньо води з землі. Довге літо, спричинене зміною клімату, призводить до того, що ліси пересихають, а дерева відчувають спрагу. Особливо це стосується ялин. Вони потребують порівняно багато води, але їхня коренева система досить неглибока, тому вони не можуть отримати доступ до водойм, розташованих глибше. Крім того, багато ялин були висаджені на значно нижчих, ніж вони мали би рости висотах. Саме тому ялини не пристосовані до цих теплих і сухих умов. Тож, якщо поверхня висихає, а останнім часом таке трапляється часто, це стає великою проблемою. І хоча це не найкраща новина для дерев і для людей, але є одна маленька істота, якій подобається те, що зараз відбувається. Знайомтеся – короїд. Ця крихітна комаха буквально прогризає собі шлях у багатьох лісах Німеччини та Європи. Як можна здогадатися, короїд любить кору. Він просвердлює отвори в дереві, а потім випускає феромони, щоб заманити партнера всередину. Там вони розмножуються і відкладають яйця. Ці тунелі називаються секс-камерами. Раніше пара мала 1-2 виводки. Зараз ми на рівні 3-4 поколінь. Це означає, що пара може дати до 100 тисяч нащадків. За рік? За рік. Це шалено велика кількість. Ось чому вони просто ширяться, ніби пожежа, так. Ого, нічого собі! Здорове дерево зазвичай виробляє смолу, щоб заклеїти дірки і захиститися від жуків. Але спраглі, слабкі дерева не можуть цього зробити. І за таких обставин короїд влаштовує банкет. 5 років тому ця територія ще була повністю вкрита лісом. Якщо ми стоїмо тут зараз і, скажімо, минулого року ця територія була заражена, то цього року ця територія також може бути заражена за кілька тижнів. Жуки з'їдають шари, які транспортують поживні речовини і воду. Після цього ялини гинуть від спраги і недоїдання.
Це не займає багато тижнів. Лише кілька тижнів, і дерево показує ознаки вмирання. І його вже не можна оживити ані водою, ані чимось іншим. У лісгоспі встановили пастки, щоб контролювати масштаби зараження. Це 50 мілілітрів. Один мілілітр – еквівалентний 40 жукам. Тож у цій пастці 2000 жуків. І ми бачимо, що пастка переповнена. Жук неухильно поширюється Німеччиною та Європою. І чим спекотніше стає, тим більше жуків розмножується. Який вигляд має повномасштабне зараження, можна побачити в центрі жуків-короїдів, тобто в національному парку Гарц у центрі Німеччини, куди прямує ДВ. Ого, все це просто повністю зникло. Насправді це виглядає жахливо, мені дуже сумно. Близько 90% усіх ялин тут зараз мертві. Короїд прийшов, з'їв їх і пішов, залишивши по собі регіон, який, відверто кажучи, шокує. ДВ зустрічається з Роландом Пітчем, який очолює національний парк Гарц. Він запрошує нас на екскурсію сумнозвісним регіоном. З 2014 року у нас тут, у Верхньому Гарці, почалися справжні посухи. Ландшафт змінився настільки, що величезні масиви ялин були знищені. Регіон Гарц постраждав так сильно, тому що там була дуже велика концентрація ялин. Але для Роланда, як і для багатьох інших, цей постапокаліптичний сценарій не є катастрофою, ба більше зовсім навпаки. Для нього короїд не лиходій, а замасковане благословіння. Виникає питання, що тут відбувається? А відбувається те, що старі ялини зникли, і приходить ліс, який належить цьому місцю. Коли ти бачиш, яка в ньому сила, скільки в ньому життя, це прекрасно. Тут чудово і по-справжньому захоплююче. У парку вирубали ділянку лісу як захисний бар'єр, щоб жуку було важче поширитися в сусідні ліси. Але крім цього, національний парк вирішив дозволити природі бути природою. І не боротися з короїдом. І природа справді робить свою справу. Коли я приїхав сюди 2,5 роки тому, багато з цього все ще мало мертвий вигляд. Це займає 2-3 роки, але потім все починає повертатися до життя. З'являються трави і листя, які ви можете бачити тут. До різних ділянок національного парку ставляться по-різному. Деякі частини, де дерева ростуть самі по собі, залишені на призволяще. Приміром, як ця ділянка, що вимерла 5 чи 6 років тому. На ділянках, де були розчищені великі смуги, у великій кількості з'являються піонерні види дерев, які швидко і широко поширюються вітром або птахами. Пройдіться тут через 10 або 20 років, і ви відчуєте, що перебуваєте в лісі. Деякі ділянки потребують несуттєвої допомоги, тобто на них висаджуються раніше місцеві види, які були витіснені ялиновими монокультурами. Ми посадили їх, бо люди нетерплячі, буки важкі. Ми могли б почекати кілька тисяч років, але вирішили не робити цього. Я думаю, що це було правильне рішення. Мертві дерева є місцем проживання для комах. Вони також дають тінь та утримують вологу. А гриби допомагають розкладати деревину. Вау! Ого, це справжня губка. Справжня губка. Вона тримає багато води. Мертві дерева виділяють СО2 під час гниття. А це означає, що загалом ці ліси поглинають менше СО2. Але є надія, що нові дерева компенсують це в довгостроковій перспективі. Але це лише одна частина історії. Національний парк – це природоохоронна територія, яка більше не може використовуватися для виробництва деревини. Проте лише близько 3% усіх лісів у Німеччині перебувають під охороною. Решта – під керівництвом державних або приватних лісників. Наприклад, для виробництва деревини. І Німеччина, ймовірно, буде використовувати більше деревини, оскільки вона може бути дуже стійким і відновлювальним будівельним матеріалом. Його вирощують і доглядають лісники, як, наприклад, у Тюрингії. І їм доводиться по-іншому підходити до проблеми з короїдами. Дерева регулярно перевіряють на предмет зараження. Якщо виявляють зараження, дерева маркують. Потім їх зрубують і вивозять якнайшвидше, щоб зупинити поширення короїда, залишаючи після себе величезні площі передчасно зрубаних дерев. Але і тут це не сприймається ніби катастрофа, як може здатися на перший погляд. Це також шанс розвинути ці території у більш структурований спосіб із абсолютно іншими видами дерев. Поекспериментувати з іншими сортами і привезти їх сюди, якщо вони підходять. Щоб запобігти повторенню подібних ситуацій, ставка робиться не на одне дерево, а на різноманітні дерева. Це як з акціями. Ви диверсифікуєте свій портфель, щоб мінімізувати ризики. Це те, що ми намагаємося зробити і зі змішаними лісами.
Це Ніко Фрішбір, вчений, який досліджує ліси майбутнього. Ось деякі з кандидатів. Буки, дуби та явори пристосовані до низьких висот. Вони можуть вижити з меншою кількістю води, оскільки їхні кореневі системи розташовані глибше. Але вони ростуть набагато повільніше, ніж ялини. Наприклад, дубам потрібно від 120 до 300 років, щоб стати придатними для вирубки. Друга група – це новачки, такі як ялиця Дугласа, що родом з Північної Америки. Такі ялиці також можуть витримувати більшу спеку та посуху. Вони ростуть досить швидко, а їхня деревина тверда і якісна. Цей вид ялиць також більш стійкий до шкідників і штормів, ніж ялини. Щоб з'ясувати, які з них можуть підходити, лісове господарство в Тюрингії вже понад 10 років проводить експерименти у найсухішому регіоні лісу. Дерева походять з більш теплого клімату, але це альпійські дерева. Тому якщо вони хочуть вижити тут, їм потрібно вміти витримувати не лише посуху, але й морози. Отже, переходимо до південних дерев. Спершу про турецьку ялицю, яка може рости в дуже сухих умовах і на відкритих ділянках. Її деревина також пряма, але її досить важко успішно висаджувати, а також вона повільно росте. Бук східний походить з південно-східної Європи та Кавказького регіону. Це широколистяне дерево схоже на інші види бука. Його особливість полягає в тому, що він надзвичайно гнучкий і може добре адаптуватися до екстремальних погодних умов. Рідкісний ліванський кедр росте досить швидко, але його також важко висаджувати. І вже є перші ознаки того, що короїд теж вподобав це дерево. Це більше роботи, тому що в мішаному лісі доводиться мати справу з різними видами дерев. Кожне з них має різні ризики та витрати, тому це дорожче, аж до маркетингу деревини чи інших продуктів. Але з нашої точки зору, воно того варте, бо зменшує ризики. Ви можете мати більше витрат і менше дохід, але для власника лісу це спричиняє менше ризиків. Цей тип лісогосподарювання, а також підхід національного парку свідчить про те, як можуть розвиватися багато європейських та інших лісів. Це також можливість адаптуватися до зміни клімату або прискорити перетворення лісів, яке в іншому випадку зайняло б набагато більше часу. Це добре з точки зору кліматичної кризи, і це добре для стійкості, а також для біорізноманіття. Ідея вирощування довговічних мішаних лісів не нова. Просто в часи кризи було обрано найшвидше і найпростіше рішення. Ці величезні площі мертвих дерев – не кінець лісу. Це лише кінець лісу, яким ми його знаємо. Рівні ряди, охайні, швидко зростаючі дерева для отримання прибутку. Хоча це може виглядати трагічно, але новий, кращий ліс вже починає рости. Більш стійкий, ніж той, що був раніше. І він, сподіваються лісники, витримає і пристосується до всього, що станеться в найближчі десятиліття.